Я буду зараз через На ліфтування. АВЛВ. Що такі, блін, а деколи таксісти попадають закончені, коли мене підвозили в ЛВ. Типа каже, ну деякі нормальні, типа там просять, щоб на чай пос, типа цей, знаєш, да, я йому даю. Один типа каже, куда? Я кажу, туди-туди. А він зразу ціну встановлює. Я кажу, типа, штукар. Я йому накидаю, він еджект, блін. Та й все, і харіс. Ми все встановлює, зараз не можна встановлювати. Ну не ну типа він сам базарить, знаєш, скільки він типа хоче. А він типа каже, так? Так, він сам базарить, скільки він хоче. Я йому даю, типа, без проблем, на чувак, довези тільки мене. А він мене тупо джек викидає і свалює. Сідай, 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 бо біжать. А, чекай, чекай, чекай. Все, поїхали. Треба, коротше, в СФ їхати. В СФ. Бо там в гетто, напевно, що нема, коротше, зеленої хати за лям, бо в мене тільки лімон. Ну, вже трошки більше. Зараз провір. Тебе спідхак чи що? Так, та адмінів нема, можна паритись. А як ти, типу, цей, знаєш, що їх нема? Чекер є. Типа, ти дивишся через прогу якусь? Я так поняв, ну, ти там самому... нормально напічканий. Ну майже. В самому. Чекай, бо в мене на альту. Ти взагалі граєш тільки за рад, ну, за ради задоволення чи щоб типа заробити на тій грі? Не, ну більше. І коротше, і то, і то. В мене в самому. Ну ти знаєш, що таке сабейт? Ні. Ну сабейт то сама прога, читерська для сампа. Ну і в мене. О, є. Чекай, чи. То якась дешева, походу, а ну підводь. $800,000 я хапнув. Ти купив? Так. Хорош. Лашпунь дурний, сука. І що, чуєш, я її не продам дорожче? Що з хатою робити, Вась? Ні-ні, не віддавай, не віддавай. Та я за що не віддаю? I'm in a fucking hurry here. 50к на рівному місці. А, він шуткує. Йопта. То ти замутив? Да, ти. Кончений, су. Да, я його забив. У нього 14 хп. Блін, у мене був дроп, пестик, вся хуйня. Ой, лох. Так, чекай, бо я трошки... А що за ну, хата? Це клас чи що? А як думаєш, я її потім зможу? Да. Ні, то це клас. Я її потім, до речі, не продам. Я не знаю. В принципі, тут немає не цих, бач? А треба було попробувати. За 900, ні? Ну, думаю, да. Але треба буде той. Тобі об'явки покидати і так далі. Ну, да. Треба зарядити хоча б на хату, щось пора робити. Пробуємо. Скільки в тебе є на тому, зараз на руках? У мене? Взагалі нічого нема. Ну є там пару рублів. Ноль? Ні, там пару рублів є, так кидай. 300к нема. А? 300к не маєш. Ні, 300к немає. Продам дом за 700 000? Н-клас? Ніхера собі. Около автомойки, може тут типу автоугон чи що? Та, напевно ж. Ну що, чудим? Пробуємо. Давай. Ах, фак. Зараз чекай.
Попробую. Да, ребята. Блін, якби було, де я би собі лишив. За цей клас, блін, платити прийдеться дорого. Дорого платити. Чекай. Чи ж мені треба на банк закинути, тут 15 минут ще лишилось. Ну похер, кажеш, ще поки що маю час. Та да, там ще часу буде. Дивися, після того, якщо, ну, типу, якщо сам обмін, ну, буде, то зразу перезаходь. Тобто сам обмін не буде. Для мене, ну, якщо, типу, зділка, ну, якщо побачиш, що гроші якось там передали, чи той, чи машина пропала, то зразу перезаходь. А, якщо я б ще без Фенікса залишусь? Якщо зділка вигорить, ну, типа, якщо все буде, то зразу перезаходь. Пробуй. То херня якась вийде зараз? Ні. Я тобі базарю, мені Фенікс перейде і тобі так само він лишиться. Тому що в тебе, типа, зараз нема на руках 300к. Ну, пробуємо, ну, коротше, там 2-3-4 рази треба так замутити. Ну, типа, зділку саму помутити-мутити, щоб воно той, щоб виконали. Тож не все так просто. Не, не за канала. Пробуємо. Ще раз. Перезаходь, перезаходь.